Читачам не вистачає літератури про сучасні, відверті, незаганжовані історії війни в Україні, кажуть бібліотекарі. За такими книжками полюють, їх читають, перечитують. Ви самі розумієте, наскільки зараз в Україні не вистачає такої книги – чесної, відкритої, прямолінійної, навіть інколи болючої. Тож такі книжки читачі однозначно оцінять і будуть користуватися попитом в бібліотеках. З 20 книжок сучасних авторів отримала кожна громада області. Придбали їх депутатським коштом. Всі вони україномовні, розповідають в обласній бібліотеці. Це патріотичні, це військова тематика. І фактично майже кожен автор – це не просто людина, яка послухала, побачила, а це безпосередні учасники бойових дій. Тобто люди, які знають, про що пишуть, це учасники подій. Українські книги користуються попитом серед читачів різного віку. Ці стануть справжнім скарбом, говорить представниця централізованої бібліотечної системи Кам'янського. Сьогодні більшість із наших читачів переходить на українську, вивчає українську, популяризує українську. Тому ці книги будуть, як то кажуть, перлиною нашого фонду. Отримують нові книжки не так часто, тому радіють кожній, розповідає директорка П'ятихатської бібліотеки. Нові книги для нас, як діти. Вони приходять до нас і починають жити на наших книжкових полицях, а ми їх презентуємо нашим читачам. І для них це, знаєте, коли ти отримуєш нову книгу, вдихаєш її запах, це дуже-дуже для наших читачів неймовірна подія. Більше 2000 примірників відправилися у 85 громад. Найближчим часом ними зможуть насолодитися місцеві. Атаніна Чайкота, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».